Трагедія у Криворізькій п'ятиповерхівці. Смерть дитини під час атаки по Підгородньому. Катастрофа на Каховській ГЕС. Російські терористи продовжують вбивати наших людей та плюндрувати наші землі. Щоразу жорстокіше та підступніше. Уночі. Чи не втратили сон зовсім дніпряни? Та чим рятуються у хвилини тривожного безсоння? Запитаємо у народних експертів. Я, чесно кажучи, вже не так звикла, що я буває і тривоги не чую, так сплю. Але коли дійсно вибухи поряд, так. Звісно, плохо спиться. Ой, звісно, ні. Это ужас, это ужас, ужас. Мы с нетерпением ждем, когда все это закончится. Я дуже погано сплю, у мене дитина воює, поэтому і ці обстріли, нема гарного сну. Хвилюєтесь не лише за себе, а й за сина? Да, і за сина хвилююсь. Звісно, шатає, коли такі прям масовані атаки. Звісно, така дріж прям по тілу, ну, дуже важко. А я нічого не чую, тому все нормально. Якщо заснули до того, як об'явили тривогу, спимо. Якщо прокинулись, то дивимось радари і далі спілкуємось вже з телефоном. Набагато важче заснути, але я намагаюсь триматися. Так, сплю. Не знаю. Хай Путін, тварь паскудна, там переворачується з ног до голови і увесь час, скільки він буде жити і не жити. Що він натворив над нами. Чекаю. І вірю в наше ППО, вірю дуже сильно. Так волову випіті. Да ні, звісно, нічого. Що тут заснюєш, а потім папа все одно буде. Може якусь одну книжку почитати вже. Глибоко подишати. А так Бифренд заспокоює. Ну, в Google Maps нужно смотреть ближайшее бомбоубежище і туди максимально швидко збиратися і переміщатися. Укриття – найкращий лайфхак? Звісно. Якщо вже встиг заснути, то це краще рішення від всього. А якщо не встиг, то тоді треба чимось відволікатися. Ми відволікаємося малюванням. От ви по ночам картини малюєте? Ні, і не сюжети приходять до голови. А як не встиг намалювати? А як не встиг намалювати ночі, то ми малюємо днем. Питаюсь себе настроїти. Настроїтесь, що все буде добре, що віримо в ЗСУ. Слава Україні, героям слава!